Сонячні окуляри – не тільки стильний аксесуар, а й обов'язковий елемент захисту від шкідливого впливу ультрафіолету. Сонячне излучення впливає як позитивно, так і негативно на організм в цілому і на очі. Для організму це і імуностимуляція, якщо ми правильно загораємо в правильне час, тобто з утра і після 4 годин. І негативно, якщо ми облучаємося сильно, це ризик виникнення онкозаболівань кожи. І, звісно ж, негативно на сітчатку, якщо ми не захищаємо очі. При тому і літом, і зимою, коли яке сонячне излучення, сонячний день і мороз, теж наші очі можуть пострадати. Око – складний механізм, сітківка надзвичайно чутлива. Надмірний вплив сонячних променів може призвести навіть до незворотніх наслідків. Если сетчатку лишить света, она потеряет свои функции, и человек лишится зрения. Но точно так же, если ее облучать очень сильно, то мы тоже можем ее сжечь. Смотреть на незащищенными глазами, там даже на солнечное затмение можно получить мощный ожог сетчатки и потерять зрение. Асортимент окулярів в торговельних закладах величезний. Та варто розуміти, що до цієї покупки варто поставитися з усією серйозністю. В чем секрет? В том, что это должны быть очки с стеклом, которое не пропускает ультрафиолет. Все оптики развлекаются и развлекают покупателей тем, что у них есть устройство, которое показывает, бросает волну, ну, луч синего цвета, и мы видим, он так падает на поверхность, а когда подставляется стекло очков, которые человек покупает, луч не попадает на поверхность, то есть не пропускает ультрафиолет и волну синего цвета. Перед придбанням окулярів треба перевірити ступінь їх захисту, який вказується на лінзі або на дужці, та переконатися в їх якості. Очки треба підбирати тільки в спеціалізованому магазині, тільки в оптиці, тому що очки, куплені на ринку, там за них не несуть відповідальності ніякий продавець, який їх продає. Правильно підібрані очки закривають глазки в цілому. Ну, конечно, если это модница, она выберет форму, которая хороша к ее лицу. Но в идеале бы еще хорошо закрыть, чтобы полностью не попадало под другими углами солнечное излучение. Вот. И спасают сетчатку от ожогов, от старения, от того, что там возникают окисления. Правильно підібрані сонцезахисні окуляри допоможуть якнайдовше зберегти здоров'я очей і дадуть можливість наповно насолоджуватися літніми днями. Дар'я Юськова, Микита Шевченко, Євгеній Жулай. Цей день.